Відвідувачів філармонії, які прийшли подивитись на концерт, зустрічали оркестром. Для тих, хто прийшов хоча б через 5 хвилин після початку концерту, вже не було місць в переповненому залі, тому доводилось дивитись концерт стоячи. Такий аншлаг зумовлений тим, що формат заходу дещо відрізняється від інших, присвячених Тарасу Шевченку, концертів, які пройшли у місті, розповідає секретар Івано-Франківської міської ради Оксана Савчук. Ми вже четвертий день поспіль святкуємо день народження Тараса Григоровича Шевченка. В місті відбулися більше 20 різноманітних заходів. Це і читання творів Тараса Григоровича, це і пошанування його. А сьогодні маємо можливість мати концерт великий за участю наших муніципальних колективів міста. Сьогодні ми зможемо побачити і наші хорові, а й капельні твори. У приміщенні філармонії також була представлена виставка творчих робіт користувачів бібліотек міста. Завідувач відділу обслуговування Центральної міської бібліотеки Ольга Кирста пояснює, тут зібрані різноманітні роботи – від книг до малюнків та вишивок. Виставка книг представлена дуже широко, як і творами повним 12-томником Тараса Григоровича, так і окремими виданнями кобзарів. Також на виставці представлені роботи користувачів міста, не тільки нашої центральної бібліотеки Короля Данила 16, але і інших. От по центрі у нас робота з крихівців, читачі малювали Віталіна Майданська, роботи до творів, до кобзарів. Є вишивки бісером, є вишивки заповіта. І це все нам люди приносили просто користувачі бібліотеки для презентації виставки. Директор департаменту культури Івано-Франківської міської ради Надія Загурська каже, те, що концерт відвідало стільки людей, показує, наскільки івано-франківці шанують постать Тараса Шевченка. Мені дуже приємно, що сьогодні зібрався цілий повний зал глядачів. Це показово. Це означає те, що наше місто любить, шанує свого кобзаря. А заходів відбулось дуже багато. У нас відбулося більше 25 заходів по всіх закладах культури, бібліотечній установі, в естетичних школах. І дуже багато було глядачів і прихильників творчості нашого пророка. Хоч в місті вже відбулась досить велика кількість заходів, приурочених 204-й річниці від дня народження Тараса Шевченка, урочистості не закінчились і триватимуть до 14 березня. Андрій Соломка, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».